Пробаки в супі. Дев'ятикласник у своєму супі знайшов додатковий білок. Це сталося у 66-й школі. До речі, в цей навчальний заклад продукти постачає те саме підприємство, що й в 11-ту ж ЗОШ, де нещодавно отруїлися діти. Усі подробиці дивіться далі. Цей суп подали вчора на обід в 66-й школі. Фото зробили самі учні. Скуштувати додатковий білок не встигли, побачили вчасно. Это была большая перемена, около 12 часов, когда пільговий контингент у нас харчувався. І з такою жалобою, що знайшли личинок. Ми одразу спустились. Медсестра знаходилась там, в столовой, тому що коли діти питаються, вона завжди там у нас. Да, действительно, этот факт подтвердился. Суп изъяли. І діти тільки второе було у них – гречка і котлети. Інформацію про інцидент розмістили на сайті Єдиного центру звернення громадян. Департамент освіти міськради вже почав перевірку. У нас вперше така ситуація. Взагалі хочу сказати, що не надходило скарг ні від батьків, ні від дітей 66-ї школи щодо організації харчування. Тому, звичайно, нам дуже прикро. Ми беремо на контроль ситуацію, яка склалася, і будемо контролювати. Продукти в 66-ту школу поставляє ФОП Кишинівська. Ми ознакомили ситуацію, написали письмо, прийшли в школу для того, щоб провести контроль, посмотрети, як і що. Продукти, які були вчора, крупи, макарони були вивезені ще вчора, сьогодні завезли макаронні вироби і крупи абсолютно свіжі. Все перепровірили, нігде, слава Богу, червячків немає, все упаковано, чисто. Строк договору між школою та організацією закінчується наприкінці жовтня. Чи візьме участь ФОП Кишинівська у тендері на поставку продуктів у школу знов – невідомо. Керівник закладу коментувати ситуацію відмовилась. Відзначу, ця ж особа підприємець привозила продукти до школи номер 11, де отруїлося понад півсотні дітей. Катерина Банкова, Євген Руденко, 7 канал.